Standard Poor's прогнозувало падіння курсу гривні. Міжнародне рейтингове агентство Standard Poor's прогнозує курс гривні на кінець 2017 року на рівні 26,9 ГРН. Про це йдеться в аналітичних матеріалах агентства, передають українські новини. При цьому, за даними СП, курс гривні на кінець 2018 року становитиме 27,3 ГРН, на кінець 2019 року – 27,5 ГРН. Крім того, у 2019-2020 році курс української валюти залишатиметься на рівні 27,5 ГРН. Нагадаємо, що станом на 30 жовтня національна валюта за місяць подешевшала до долару США за офіційним курсом на 1,3. Також раніше повідомлялося, що держбюджет 2017 був складений з урахуванням середньорічного курсу гривні 27,2 ГРН і курсу на кінець року 27,8 ГРН. Крім того, Кабмін спрогнозував курс гривні на кінець 2018 рік у проєкті закону про державний бюджет України на 2018 рік, підготовлений Кабінетом міністрів України, на рівні 31 ГРН. При цьому в Мінфіні пояснили, що показник середньорічного курсу гривні на 2018 рік на рівні 29,3 ГРН і курс на кінець року на рівні 31 ГРН є технічним показником, а не орієнтиром для уряду і ринку. Також в НБУ заявили, що формування значних обсягів ліквідності в банківській системі і на рахунках уряду може потенційно загрожувати стабільності національної валюти. За матеріалами сайту news.gr.com.